Шановний пане директоре, шановні присутні, перш за все, хочу подякувати за те, що ви знайшли можливість і сьогодні особисто зі своїми колегами, з командою присутні в Києві. Ми дуже поважаємо всіх лідерів, як держав, так і організацій, які особисто не тільки онлайн підтримують Україну, а офлайн наживо приїжджають подивитися своїми очима результати війни Росії проти України, особливо на територіях і містечках деокупованих, які приїжджають, які знають наших людей, спілкуються наживо і підтримують Україну. Я хочу подякувати і вашій організації, і команді за те, що дійсно детально розумієте всі процеси і наслідки війни Росії проти України і підтримуєте не словами, а конкретними кроками підтримуєте, фінансово підтримуєте громадян України, перш за все вимушено переміщених осіб, людей, які залишились без домівок, без тепла, і підтримуєте, я вам вдячний за те, що підтримуєте їх як всередині нашої держави, які втратили домівку через окупацію деяких наших територій, тимчасову окупацію, так само, як підтримуєте і вимушено переміщених осіб, біженців, які знаходяться тимчасово за кордонами нашої держави. Ми вдячні, ми би хотіли вас просити, щоб ви продовжували свою місію і продовжували підтримати громадян України. Дійсно, сьогодні бюджету нашої держави складно, непросто, бо все, що ми заробляємо, ми все передаємо на фронт, передаємо нашим Збройним силам. Для нас важливо, щоб вони потужні були, мотивовані, були заробітними платами, був у них характер, який вони постійно демонструють з першого дня війни, щоб деокупувати наші території. Ну, так само я б хотів би звернути вашу увагу і на той момент, що ніхто сьогодні не може сказати конкретні цифри щодо депортації примусової депортації наших громадян і наших дітей, жінок, дітей, які були примусово депортовані на території Російської Федерації. І тут я хотів би подякувати, що ви займаєтесь цим питанням, але тим не менш, ми б дуже хотіли, щоб у вас було більше доступу, особливо на ті території, де є фільтраційні табори, те, що зробили Росія, окупанти, і також що робили сепаратисти з громадянами нашої держави. Ми хотіли би від вас підтримки і допомоги в цьому напрямку.